За вивезення сміття в Кропивницькому відтепер платитимуть більше. Виконавчий комітет з шостої спроби ухвалив зміну тарифів для підприємства «Екостайл». Для багатоповерхівок його підвищили на 3 гривні 28 копійок за кубометр. І тепер тариф становитиме 48 гривень 18 копійок. У приватному секторі за вивіз побутових відходів платитимуть 9 гривень 78 копійок з одного жителя. Бюджетні установи – 50 гривень 74 копійки за кубометр. Інші споживачі – понад 56 гривень. Нині фахівці підприємства розробили інвестиційну програму. Її вже почали втілювати. Видобули схему ремонту контейнерних майданчиків і в тому числі запропонували і побудували контейнерний майданчик, де не може попасти людина без певного місця проживання. І вже там відповідний порядок відбувається, так? І є в них інвестиційні погляди на те, щоб побудувати в нашому місті заглиблені контейнери, які, надіюся, в 2017 році будуть побудовані.